Сьогодні влада якраз і допомагає не фермерам, а агроолігархам, такі як Вірєвський. Не фермерам вже знизили податки ПДВ, а Вірєвському минулого грудня знизили ПДВ на те, що вивозить зерно з України. Коли переробляєш в Україні, 20% платиш. Коли такі глитаї, як Вірєвський, за кордон непероблене зерно вивозять, 14% ПДВ платиш. Хто ж буде переробляти? Якщо переробляти, вищий податок, ніж вивезти задарма з України. І вони після цього розказують про підтримку фермерів. Оце і міністр агрополітики Лещенко, це взагалі пустобріг. Це пусте місце, балабол. Загадайте, в жовтні минулого року він виступав, розказував. Вони встановили 5 мільйонів гектарів землі і розікрали. До них розікрали. От жовтень новий уже, 21-го року. Де прізвища тих, хто розікрав? Вони всі обіцяли, ходили там по шустерах, форуми проводили, в тому числі на моїй Чернівщині, я пам'ятаю, вічні, якраз перед виборами місцевими. Обіцяли назвати прізвища, хто розікрав 5 мільйонів гектарів землі. Рівно рік пройшов з їхніх форумів. Де ті прізвища? Хто знає, хто розікрав ту землю? Скільки із 5 мільйонів розікраних, як вони кажуть, гектарів, скільки вернули у державну власність? Хоча б 100 гектарів вернули? Тому вони балаболи пусті, які не відповідають за свої слова. Реальна підтримка фермерам одна – дати людям землю. А вони сьогодні прийняли закон про продаж землі. І цей закон забирає у фермерів можливість отримати землю. Тому що зараз гектар землі там $2000. Мінімальне фермерське господарство – це 100 гектарів. Де фермеру взяти $200 000? У банку йому кредит не дадуть, власних коштів у нього немає. За які гроші він купить цю землю? Де він буде працювати? Тільки батраком у таких олігархів, як Вірєвський і всі інші, які служать нинішній владі. А щодо підтримки, он і в бюджеті цього року прописана підтримка фермерам. 4 мільярди гривень, здається. Вони багато допомогли херсонським фермерам, які хавуни викидають, бо вони нічого не коштують. Може, вони допомогли чернігівським фермерам чи чернігівським селянам, де люди за 3 копійки картоплю продають і молоко? Ніхто нічого не поміг. І всі ці шарашкіні контори рога і копита, так звані Український фонд підтримки фермерів, все це корупційні контори, які тільки ждуть, щоб їм взятку принесли. І тільки потім можна претендувати на якусь програму. Тому, щоб не було корупції у державній підтримці сільгоспвиробників, треба відновити спецрежим оподаткування ПДВ, щоб в автоматичному режимі кошти зараховувались на рахунок підприємства, і щоб сільгоспвиробник не залежав абсолютно ні від одного чиновника, ні в Києві, ні в області, ні в районі, автоматом получав гроші і використовував їх на розвиток. Попробуйте сьогодні отримати державну підтримку. Десятки паперів заповнюй, місяцями жди, компенсацію то на телят, то на сільськогосподарську техніку. Нічого немає, без взяток, нічого немає. Коли вони розказують молодим фермерам до 35 років, вони дадуть підтримку. А 40 років – це що, не молодий фермер? Йому не треба підтримка? Я був на Хмельниччині в Полонному кілька місяців тому. Там сім'я, чоловік, жінка, двоє їхніх дітей. 8 років займається фермерством, кілька десятків корів. Їм не треба підтримка? Коли вони за 3 копійки молоко продають і нема за що трактора купити. Тому наша команда радикальної партії підхід сповідує один. Це розвиток села, відновлення тваринництва, агропереробки в селі. І українська земля повинна належати українцям, українським селянам, а не продавати її наліво-направо за 3 копійки.